Це було акушерське відділення нашої лікарні. Ще 28 грудня тут виписувалися люди. Тут лунали крики новонароджених. 29-го о 7-й ранку пологовий будинок перестав існувати. Сюди залетіли ракети, і оце такі руйнування ми зазнали. Всі жінки, всі дітки були евакуйовані. Травм чи якихось інших проблем немає на даний час у них сьогодні. Але вони на все життя запам'ятають, що їхнє саме велике щастя в їхній житті було в місті з самим великим болем. Невимовний біль для жінок, які щойно народили. Саме це в черговий раз принесла російська армія 29 грудня. Саме завдяки професійній роботі співробітників лікарні та пологового відділення ніхто з жінок, які знаходилися на той час у відділенні, не постраждав. На момент прильоту там було 19 породіль та четверо дітей. Ще за кілька днів до трагедії новоспечені матусі раділи щасливі події, виставляючи фото зі своїми чоловіками та малюками у Фейсбуку. Ми знаходимося в палаті номер 4. Тільки що всі бачили знімок цієї палати до прильоту, де була щаслива пара, яка народила другу дівчинку. А що зараз вийшло з цієї палати? Вирва і все, і більше нічого немає. Хочеться, щоб вони у нас народжували два рази, щоб прийшли народжувати третій раз і мали вже хлопчика, тому що дві дівчинки у них вже є. Вони тут лежали в цей день, коли був приліт, вони були виписані, з ними все добре. Вчора приїжджали на БЦЖ, і ми знайшли в цій палаті, де руїна, де нема нічого. Ми знайшли часи чоловіка і йому вчора вернули. У напівзруйнованих коридорах пологового будинку ми зустріли акушерку Ольгу. Дівчина народилася у цьому відділенні. Також тут на світ з'явилася і її донька. За допомогою Ольги не один десяток жінок привели у світ нове життя саме у цих стінах. Саме тому зараз дівчина вважає, це місце повинно бути відновлено якомога скоріше. Якщо не буде пологових, якщо не буде процесів пологів, якщо не буде цього всього, то не буде майбутнього країни. Майбутнє для нас дуже важливе, тому що після сьогодення треба буде відбудовувати, розбудовувати, треба буде країну загалом, взагалі все змінювати. І це повинні робити нові покоління. Головний лікар медзакладу Володимир, в якому знаходиться зруйноване акушерське відділення, ділиться. Там було вибито майже 900 вікон, пошкоджено дах та порушено перекриття. Наразі експертну оцінку збитків лікарні ще не проведено. Як буде в подальшому з пологовим відділенням? Ну, вивчаємо це питання. Працює ректор медуніверситету, працює з Міністерством охорони здоров'я. Будемо працювати з благодійними фондами. Відділення це пологове. Воно построїлось по типовому проєкту, це відділення, і приложимо всі сили, щоб його відновити, щоб воно працювало. Кадри є, обладнання є, ми винесли все обладнання, і до сих пор ми його виносимо, щоб його зберегти. І надіємося, що воно буде відновлене і будемо подальше працювати. Відомо, що весь медперсонал пологового був переведений до інших відділень або знаходиться на простої та отримує 2/3 від своєї заробітної плати. Наразі всі інші відділення лікарні працюють у звичному режимі.